він завжди був, є і буде християнський. Ми, мешканці цього міста, художники, реставратори, люди, які живемо в цьому місті, ми любимо своє місто, і ми хочемо говорити про християнські цінності. І особливо зараз, в часі війни, воно надзвичайно актуально. Це була десь буквально ілюстрація, відповідь на тих багато фото, що ми бачили в сіті після деокупації. Коли тікаєш, береш найнеобхідніше, оцей тривожний рюкзачок, да? І фотки сімейні наші, як правило, зібрані або вже у всіх в цифровому вигляді, да? Але все одно залишаються сімейні альбоми. Ці роботи, оця серія називається «Розпорошений сімейний альбом». Це саме ці втрати, які... Що таким чином ми втрачаємо цей зв'язок з одного боку, з іншого боку ми продовжуємо пам'ятати вже тільки десь всередині себе. Будь-який великий бізнес має бути соціально відповідальним, так? І ми розуміючи, що те, що зараз війна ведеться не тільки на передовій, а на культурному фронті, ми хочемо й допомогти. Люди, які приїжджають до нашого міста, просто повинні розуміти, що це місто тому таке круте, яскраве, тому що тут живуть люди, які вірують в Бога.